У Славутицькому соціально-психологічному центрі триває збір гуманітарної допомоги для військових в рамках акції «Передай тепло солдату». Проводить соціальний психологічний центр цю акцію вже не одноразово, на постійній основі ця акція. Ми збираємо теплі речі та смаколики для учасників АТО і передаємо на передову для наших захисників. По-перше, взагалі, Славутич, скажу таке, своєрідне місто, своєрідне з точки зору різних національностей, які у нас, з точки зору політичних уподобань, але все-таки приємно, що вони відгукуються, і сьогодні ми маємо й теплі речі, які поїдуть до наших хлопців, якісь смаколики, якісь солодощі, які приносять нам славутичани. Нещодавно до мене звернувся наш боєць, славутичанин, який сьогодні знаходиться на першій лінії, є проблеми з ліками. Уявіть собі, що є питання з ліками, і навіть він сказав, знаєте, що у нас сьогодні дефіцит? Запитую, що він каже, бинти. Уявіть собі. Вони сьогодні питають, чи є бинти, є спирт для ін'єкцій. І теж звернувся до славучан, особисто сам звернувся, і був теж вражений, що дуже багато людей відгукнулося. І славучани, і з Рівненщини, і з Тернопільщини, і мої однокласники, і мої якісь друзі по Фейсбуку, і мешканці об'єднаних територіальних громад, з якими я мав можливість працювати останні 10 років, читаючи там тренінги. Люди надіслали посилки із медикаментами, люди надіслали кошти, люди надіслали безпосередньо, за нашим проханням, посилки безпосередньо бійцям. І ми отримали можливість допомогти не тільки одному формуванню, а трьом. Сьогодні ми відправили посилки у три частини, які знаходяться під Мар'їнкою, під Ясним і під Авдіївкою. І всіх трьох частинах служать наші хлопці. Наші славутичани. Це дуже приємно, що є така можливість допомагати. І дуже приємно, що звертаються вони до нас за допомогою, і славутичани підтримують ці ідеї. Акція проходить не вперше. Всі речі, зібрані під час неї, передадуть волонтерській організації «Соняшник», а вони щопонеділка відправляють посилки на схід. Опікується збором практичний психолог соціально-психологічного центру Дар'я Мельник, яка й розказала, що окрім теплих речей, светрів, шкарпеток, рукавиць, люди приносять смаколики та корисні подарунки. Хтось передає книжки, хтось чай, смаколики, хтось такі гарні малюнки. Тому що тепло – це не тільки теплі речі, це щось від душі. Як зазначив директор соціально-психологічного центру Віктор Одиниця, такі акції є надважливою частиною їх роботи, бо з кожним роком війни працювати з бійцями та ветеранами АТО стає все складніше. Знаєте, що дійсно сьогодні стало важче працювати. Якщо взяти 5 років назад і якісь були певні бачення ситуації, що відбувається війна, хто такі хлопці, яку роботу вони виконують там, для чого вони її роблять. І сьогодні, то останні роки, я, спілкуючись із учасниками АТО, із дружинами, знаєте, різне бачення сьогодні взагалі в країні. А що відбувається? Чи це війна, чи це не війна? Чи це братовбивчі якісь речі? Хтось каже, ви мародери. Ми бачимо на сторінках соціальних мереж, що учасника АТО викинули з маршрутки, а він має певні пільги. І коли така ситуація, то виникає в психології таке поняття когнітивного дисонансу. Тобто речі, коли людина не може співставити, а що відбувається? І дійсно, де я був і що я робив? І у деяких бійців навіть почуття вини виникає. Тому сьогодні це дуже важливо, щоб щоб всі розуміли. Є три категорії, три кола людей, які сприяють соціалізації і інтеграції бійця в мирне життя. Перше коло – це сім'я і друзі. Як вони це сприймають? Як вони реагують на його поведінку, на його розповіді, де він був? Друге коло – це громада, це ми з вами. Я, як на своєму робочому місці, центр зайнятості, соціальні служби, мешканці міста. Як вони це сприймають? Тому що він спілкується, хлопець, боєць приходить і спілкується з цими людьми. І третє коло – це центральні органи, взагалі суспільство в цілому. І якщо в кожного з нас буде різне бачення, що може виникати в людини? Якщо сім'я каже, ти герой, і друзі кажуть, ти побратим, ти герой, ми знаємо, де ти був на війні. А хтось каже, та ні, це зовсім інша реч. Тому повинно бути спільне бачення.
Так, це війна, так, це наші ветерани. Вони захищали незалежність і суверенітет нашої країни. Акція триватиме до кінця лютого. Тож, якщо ви маєте таку можливість долучитися до неї, приносьте теплі речі і смаколики до соціально-психологічного центру. Крім того, тут також збирають речі для малозабезпечених сімей Любецької територіальної громади. І ви можете принести дитячий одяг, іграшки або інші речі, які вам вже не потрібні, а комусь стануть в нагоді. Робити добрі справи дуже легко, а ще простіше робити їх соціально-психологічним центром.